ефірі новини на Суспільному. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Далі про таке. Майже 500 нових підозр на коронавірус в окупованому Криму за добу. Нові обмежувальні заходи на окупованому півострові через COVID-19. Книга «Додому». Книжкова програма в Туреччині. Кількість кримчан під медичним наглядом за добу зросла на 496 людей. Наявність коронавірусу підтверджено у 7 кримчан. Под медицинским наблюдением на сегодняшний день 1345 человек, а под динамическим медицинским наблюдением 1293 человека. В стационарах у нас 52 человека. Подтвержденный вирус 7 человек. Окупаційний розпоживнагляд розповів подробиці випадків зараження коронавірусом в окупованому Криму. Четверо інфікованих зараз перебувають в Ялті. До Криму вони приїхали з Краснодара на автобусі. Раніше відвідали Об'єднані Арабські Емірати. Ще двоє людей в Сімферополі. Одна з них з Риги полетіла в Москву, а звідти – до Криму. Ще одна людина інфікувалася через контакт з зараженою. Все случаи у нас завозные, как было сказано. Значит, один – это семейный очаг, и два человека – это те лица, которые были за пределами Российской Федерации и прибыли в Крым путем авиаперелета. То есть устанавливается ближайший круг контактных по их перелету. В связи с этим, значит, количество контактных лиц, которые поступают под меднаблюдение, растет значительно по сравнению с тем первым случаем, который мы с вами разбирали. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов доручив російському Мінкурортів Криму відмовитися від нарощування турпотоку в квітні через загрозу коронавірусу. Про це він сказав на засіданні оперативного штабу з протидії поширення коронавірусної інфекції в окупованому Криму. На засіданні також повідомили, що санаторно-курортне лікування в Криму припиняється. В окупованому Криму через загрозу коронавірусу закриють нічні клуби та заборонять курити кальяни в барах та ресторанах. Таке рішення ухвалено за підсумками засідання оперативного штабу окупантів з попередження завезення і розповсюдження коронавірусної інфекції. Також буде припинена робота кінотеатрів і дитячих розважальних центрів. Приостановим деятельность на территории Республики Крым ночных клубов, дискотек и иных аналогичных объектов, кинотеатров, кинозалов, детских игровых комнат, детских развлекательных центров, иных развлекательных досуговых заведений. Будет введен запрет на работу кальянных, запрет курения кальяна в ресторанах, барах, кафе и иных аналогичных объектах. Окупанти просять в російського уряду пом'якшення умов карантину для приватних підприємців в окупованому Криму. На їх думку, це спонукатиме бізнесменів сидіти вдома та дотримуватись умов карантину. Готовили обращение федеральное правительство по введению моратория на блокировку счетов субъектов малого и среднего предпринимательства в коммерческих банках на период действия новой коронавирусной инфекции, о продлении режима действия ЕНВД до 2024 года. Это в связи с тем, что у нас национальный проект по развитию малого и среднего предпринимательства действует до 2024 и об отмене уплаты субъектами малого и среднего предпринимательства во втором квартале социальных страховых взносов. Під особливим медичним наглядом знаходяться тисячі севастопольців, що повернулися з-за кордону. Вони очікують, щоб в них взяли аналізи на наявність COVID-19. Про це у своєму аккаунті Instagram повідомив представник окупаційної влади, тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Михайло Развожаєв. В окупованому Криму ще працюють ринки. Яка ситуація з цінами на продтовари? Далі в сюжеті. Под наблюдением у нас сейчас находится более 1000 севастопольцев, которые вернулись из-за границы. Что произошло сегодня? Вот буквально в эти минуты мы должны будем госпитализировать в инфекционную больницу двух севастопольцев. Это девушка, которая вернулась несколько дней назад из Англии, и молодой человек, который вернулся несколько дней назад из Франции.
Сегодня мы получили информацию, что на тех рейсах, на которых они возвращались из-за границы, подтвердили случаи коронавируса. З коронавірусом в Севастополі борються дезінфекцією в під'їздах. На це виділили аж 15 тисяч рублів. У нас на обслуженні знаходиться 188 домов. На перше час там вистачає. Ціни на продукти піднімаються, черг відповідно немає. Місцеві чиновники пройшли з інспекцією по ринках і магазинах. Якщо хтось захоче поставити в своєму магазині на гречку 200 рублів, ну це, мабуть, його право продавати звичайну гречку по 200 рублів. Саме головне для чоловіка, для жителя простого Севастополя, знати всі місця, де гречка продається по 65-69 рублів. Кажу, банани лежать. Уже почерневшие, так это. Я говорю, а почему бананы? 95. Я говорю, подождите, не поняла. Они что, только были 75, я брала. С чего? Ну, доллар же подорожал. Я говорю, подождите, а при чем здесь доллар? Они у вас уже сгнили, говорю, по старым еще долларам купленные. Вы их продаете по 95. То есть это кто-то спекулирует, скажем так, ситуацией и быстренько повышает цены в зависимости от обстановки. С вами Петр Грушко. Ну что, вот результаты паники по коронавирусу. Не знаю, зачем в Крыму было закрывать рестораны. Если считайте, Крым полностью омывается Черным морем, проезд только через мост сюда. Зачем вот эти дурацкие законы? И для чего это? И что это преследует? Вот. Может, они хотят таким способом выселить эмигрантов, я не знаю. Ручки протираются в связи с коронавирусом. Видимо. Столовая работает. По-домашнему закрыто, а это работает. Продукты работают. Открыто. Ажиотажа нет. Покупателей вообще нет. Туалетная бумага есть. Так, ребята, вот я на колхозном рынке. Хочу купить сало. Как с работой? Да и у нас нифига вообще. Спасибо. Вот только с моих клиентов. Чужак никто не подходит. Да и так. Нет у людей денег. Да. Из-за этого, что пока сидим, все проели. Значит, перед этим надо что-то жирненькое захавать, разжевать. Так, ладно, ребята, за ваше здоровье. Не чокаюсь. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 10.00 в Україні 113 підтверджених випадків COVID-19. Із них 4 – летальні. Один пацієнт одужав та вже виписаний з лікарні. За добу було зафіксовано 29 нових випадків. Наразі коронавірусна хвороба зафіксована у 13 областях. Всього у світі зафіксовано 375 498 випадків зараження на COVID-19 у 196 країнам станом на 23 годину вчора, за інформацією сайту ВОЗ. Кабінет міністрів України продовжив карантин на 30 днів і запровадив державі надзвичайну ситуацію. Надзвичайна ситуація та карантин діятимуть до 24 квітня з можливістю продовження. Відповідне рішення уряд ухвалив 25 березня. Володимир Путін вніс практично всю територію окупованого Криму до переліку тих територій, на яких землею не можуть володіти особи без російського громадянства. Про це йдеться в тексті указу, опублікованого на сайті офіційних документів. До переліку увійшли земельні ділянки таких районів – Бахчисарайського, Джанкойського, Кіровського, Краснопарокопського, Ленінського, Нижньогірського, Роздольненського, Сакського, Сімферопольського, Радянського, Чорноморського, а також прикордонні земельні ділянки міських округів – Алушти, Армянська, Євпаторії, Керчі, Сак, Судака, Феодосії і Ялти. За словами юриста Бориса Бабіна, в першу чергу це торкнеться українців в окупованому Криму. Однак під указ можуть потрапити і ті, хто отримав громадянство Росії у 2014 році.
Друга категорія – це ті, хто брав паспорти. Проблема в тому, що видача паспортів в Криму в 2014 році загалом відбувалася в ситуації форс-мажору. Попри те, що вона порушила міжнародне право, законодавство України, вона навіть була здійснена не з дотримання законодавства Російської Федерації. Наступна. Комусь сподобалася ваша земельна ділянка десь в Гурзуфі чи в Чорноморському районі. Не слід, як то кажуть, викуповувати, не слід робити рейдерство. Просто через відповідні органи поліції окупаційної робиться справа про те, що в 2014 році ви порушили порядок оформлення громадянства Російської Федерації. Вас позбавляють паспорту, а поки ви бігаєте і кричите, як же так, Росія, спаси, у вас ще, як мінімум, примусово відчужують вашу земельну ділянку. Навіть якщо ви потім щось доведете з вашим громадянством, земельки у вас вже не буде. В окупованому Криму проходять військово-тактичні навчання російської армії. Бойову підготовку проходять в районі аеродромів морської авіації флоту «Саки» і «Кача». Про це повідомляє окупаційна прес-служба Міноборони Росії. У них задіяно близько 500 військовослужбовців, 80 одиниць озброєння і військової техніки, в тому числі російські багатоцільові вертольоти «Мі-8», стратегічні бомбардувальники «Су-24», літаки амфібії Б-12. Тренування зенітно-ракетного полку і розвідки триматимуть тиждень. Генасамблея ООН у грудні 2019 року ухвалила резолюцію, що закликає Росію вивести свої війська з анексованого Криму і припинити тимчасову окупацію території України. Після державної експертизи 8-й етап будівництва траси Таврида подорожчав на 6 мільярдів рублів. Про це окупованому ЗМІ «Вести Севастополь» повідомив тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Севастополя Михайло Розважаєв. Він розраховує, що будівництво почнеться вже влітку, а недостатня для завершення траси сума буде закладена при коригуванні федерального бюджету. Будівництво траси Таврида має стати показником успішності стратегії розвитку окупантів. Натомість мешканці сіл, що розташовані вздовж лінії будівництва траси, такого захвату не розділяють. На самом деле ужасно обходить. Это вот просто до того, как поставили вот это ограждение, мы должны были идти по дороге. Просто вот день, никого ничего не волновало, мы должны были идти вот вдоль дороги по движущейся трассе. Тут одна грязь кругом была, тоже никого не волновало, там сами прохожие просто ставили камушки на луже грязи, чтобы можно было дойти до остановки вот той же. Перейти дорогу невозможно. Все это на фоне вот этой жуткой грязи после этих грузовых машин просто невозможно не ездить, не ходить, особенно если после дождя или после разморозки. Ну ничего подумаешь, там походим месяца два-три по бездорожью. Все это проходит, зато будет хорошо. Опасно очень. Дети ходят, вот в школу ходят. Сейчас хорошо, хоть школьный автобус до туда сделали, вот до конца села. Он туда подъезжает, утром забирает детей. А так очень сложно, честно говоря. Не знаю, когда это прекратится, когда это закончится вообще. Во-первых, переломали все магазины, нет аптеки. Ну, правда, магазинчики каким-то образом там открываются, там здесь, но вот аптеки до сих пор нет. Каждый раз выезжать за лекарствами, ну, это просто нереально. Через коронавірус людям старшого віку рекомендують залишатися вдома. Тому у турецькій провінції Денізлі адміністрація району розпочала книжкову програму. Членам книжкового клубу «Кітап Кафе», яким 65 та більше, привозять книги додому. Як саме це відбувається, дивіться в сюжеті. Турецька провінція Денізлі, район Памукале. У книжковому клубі «Кітап Кафе» близько 2700 членів. З них 300 старші за 65 років. Всього в бібліотеці понад 3700 творів. Через загрозу коронавірусу для старших учасників книжки будуть розвозити по домівках. Як ваші справи? Добрий день, ласкаво прошу. Одним з бажаючих скористатися послугою став Фазил Дагделен. Це один з найкрасивіших вчинків, який можна зробити в такі часи.
Співробітник йде до Джевдета Урела, найстаршого члена клубу «Кітап-кафе». Ми вже літні люди, нам по 80 років. На вулицю не виходимо через загрозу коронавірусу в нашій країні. Нам дуже приємно. Безмежно дякую. За словами організаторів, програма триватиме до кінця карантину. Новини Суспільне, Крим. Наразі це всі новини. Більше інформації на нашій сторінці у Фейсбук. Гарного вечора.